Біля готелю «Парус» з'явиться новенький пляж. За відновлення цієї зони відпочинку взявся місцевий бізнесмен. Каже, будуть і шезлонги, і шафи для особистих речей, і вай-фай-зони. Відкрити пляж планують наприкінці червня, але вхід буде платним. Чи захочуть дніпряни платити 150 гривень за день такого часопроведення, зараз дізнаємося. Ні, я не буду ходити, тому що на Комсомольському острові, на Монастирському острові значно цікавіший і приємніший пляж, ніж в тому місці. Може, буду ходити, так. Але сюди куди ходити? Це занадто. Ну, слушайте, ну, я от хочу сказати, що таке собі. Платні пляжі, це ж, по-часті, потрібно собі забрати територію, да? А пляж і берегова територія, вона ж принадлежить народу. І тому це плохо, я думаю. Негативно. Так. Проти платних пляжів. Мені здається, що вони повинні бути безкоштовні, адже є закон України, наскільки я знаю, що усі поступи до річок повинні бути доступні для людей, і взагалі це достояння, так би мовити, народу. Можна вас на пару слів про платний пляж? I don't speak Ukrainian. Ви знаєте, для мене найголовніший пріоритет – це щоб там було уютно, чисто, удобно. Если, конечно, это будет не заоблачная цена, то я за платные пляжи. Нужно обязательно сохранить бесплатные пляжи. Будет выбор. Мы считаем, что то мають пляжи бути відкриті для людей безплатно. А взагалі, будете ходити там, ходите ви на пляж? Ми не місцеві, ми з Тернопільщини. Ми приїхали перший раз, сюди не були, але якби була можливість на безплатні, то ми вважаємо таку кількість дітей, як ми маємо, то на безплатні, звичайно, зручніше. Ні, дозвольте, будь ласка. Якщо будуть відкриватись нові платні пляжі, я сходжу, подивлюсь, як воно. І що там? І порівняю з іншими місцями. Ціна, якість, і, як то кажуть, якщо сподобається, будемо ходити. Не знаю, мені кажеться, це бред, так як, в принципі, вся набережна, вона доступна людям абсолютно безплатно, можна по ній гуляти. І точно так же пляжі повинні бути доступні для всіх людей, а не для якихось определених і окремих.